парі матч та металіст 19-25 заряджені перемагати. Та в нас було достатньо часу на відновлення. Я думаю, що ми відновились і готові до гри з Олександрією. У нас була хороша серія, ми плануємо рухатись далі. Ціль тільки перемога. Амбіції, напевно, йти від гри до гри і якомога далі пройти в кубку. В цьому сезоні ми ще з ними не грали, тому все будемо бачити по грі. Я думаю, що шанси 50 на 50. У мене було невелике пошкодження. Я вже відновився, надіюсь зіграти в грі з Олександрією.